смаку української енергетики до зими. Розпитаємо Миколу Колісника, заступника міністра енергетики України. Пане Микола, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго вечора. Пане Миколо, загалом от яка ситуація в системі на сьогодні з настанням осінніх холодів? Скажіть нам, будь ласка. От дійсно, попри те, що є збільшення температури, збільшується споживання електричної енергії, енергосистема працює стабільно та контрольовано, оскільки це є планові речі. Ми провели одну з найбільших ремонтних кампаній для того, щоб максимально забезпечити покриття попиту. На сьогодні проведено необхідні заходи щодо відновлення роботи пошкоджених частково об'єктів. Також питання щодо додаткової розподіленої генерації та додаткових джерел живлення. Таким чином маємо фактично стабілізацію в частині розподілу електричної енергії. І це дає стійкість енергосистеми, що є основним під час проходження опалювального сезону. Переважна більшість критичної інфраструктури в регіонах на сьогодні заживлена резервними типами живлення, що також додає впевненості в роботі об'єктів критичної інфраструктури, лікарні, школи, комунальні підприємства, такі як водоканали, що забезпечує ключові важливі для громадян потреби. Напередодні президент Зеленський провів на Закарпатті зустріч із представниками бізнесу, релокованого зі східних областей. І от, власне, за словами президента, зокрема, розмова стосувалася і енергообладнання. Бізнес, особливо промислові галузі, абсолютно залежать від енергетики. Чи вистачить Україні потужності, щоб постачати енергію промисловості, от в тому числі військовій промисловості? Дійсно, вистачить, і активно працюємо над цим. В рамках дискусії під час зустрічі президента України Володимира Зеленського з бізнесом дійсно і піднімалось питання щодо резервних типів живлення для бізнесу, існуючих умов, які прийняті Кабінетом міністрів, зокрема щодо спрощення умов приєднання до електричних газових мереж, спрощення умов будівництва нової розподіленої генерації. На сьогодні є багато випадків, коли бізнес активно інвестує в генерацію для власних потреб, так і з комерційним інтересом для реалізації електричної енергії в загальну мережу, чим підвищує стійкість і власного бізнесу, і енергосистеми в цілому. Одним із важливих чинників для такого імпульсу в інвестиції є як спрощення умов, так і стабільна потреба в електричній енергії і розуміння стійкості такої бізнес-моделі. Також піднімалось питання, зокрема, індустріальних парків, забезпечення електричної енергії для таких релокованих підприємств, промислових підприємств. І на сьогодні є низка рішень, які допомагають промисловості мати достатньо впевненість в отриманні електричної енергії. І тут варто також зауважити існуюче рішення з Євросоюзом щодо збільшення комерційно доступної електричної енергії за імпортом до 2,1 гігавати, який бізнес, зокрема, може використовувати для власних потреб. Тут хочеться зауважити існуюче рішення Кабінету міністрів, що при купівлі імпортної електричної енергії від 80% власного споживання бізнес може, до нього не застосовуються графіки обмеження потужності, тобто він гарантує повний цикл своєї роботи. Але в той же час і розподілена генерація є досить важливим інструментом, адже вона і робить бізнес-модель таких підприємств більш стійкою, і це комерційно є досить вигідним. Пане Микола, які обсяги електроенергії ми можемо залучати завдяки імпорту? Наскільки це нам допоможе? Дійсно, це досить вагомий крок, який ми отримали з результатом перемовин з Європейським Союзом, з ENTSO-E, об'єднанням системних операторів Європейського Союзу. Ми маємо з грудня доступну потужність 2,1 гігавати. Це фактично ми збільшили з 1,7 гігават,
доступної потужності. Це досить важливо протягом опалювального сезону. Ми можемо залучати додаткову імпортну електричну енергію для власних потреб. В той час також маємо рішення щодо додаткових ще 250 МВт як аварійної допомоги на випадок, коли є потреба збалансування внутрішнього попиту. Таким чином ми маємо досить потужне рішення, яке забезпечене фактично за рахунок активних перемовин і підтримки зі сторони Єврокомісії та президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєр, єврокомісара Кадрі Сімсон та, звісно, за підтримки цього важливої теми президента України Володимира Зеленського. Нами проведено дуже велику серію перемовин для того, щоб показати необхідні розрахунки, які підтверджують можливість ось цих збільшення потужності до 2,1 гігаватти. Хочеться також зазначити, що після останніх необхідних перемовин під головуванням міністра Германа Галущенка ми якраз отримали розуміння, що ця потужність, як вона використовується, як працює, і отримала власне ось фінальне погодження. Дякую вам дуже, пане Миколо, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Нагадаю, це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.